Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. З 1 вересня і до кінця року учні та студенти Тернополя, які матимуть картку тернополянина, їздитимуть безкоштовно у тролейбусах. Це рішення прийняли депутати на сесії Тернопільської міськради і внесли зміни до бюджету. Проголосували за таке рішення 33 депутати. Міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що для цього виділили близько 1 мільйона 800 тисяч гривень, які отримали з перевиконання бюджету за перше півріччя. Їх компенсовуватимуть перевізникам за фактичний проїзд цих пільгових категорій. Першокласникам картку тернополянина виготовлятимуть безкоштовно. Поки що рішення прийнято виключно в тролейбусах. З моменту, якщо буде надходження додаткових автобусів, які будуть комунальні і вийдуть на мережу, ми це рішення будемо змінювати. Але на даний час ми б хотіли, щоб мали люди можливість, діти, школярі, учні їхати безкоштовно, власне, в комунальному транспорті, в тролейбусах, тому що, щоб ці кошти пішли в першу чергу на потреби комунального підприємства, а не приватних перевізників. В майбутньому, коли буде функціонувати єдина комунально-транспортна компанія, ці кошти будуть йти і на автобус, і на тролейбус. Школярка Тетяна Липак каже, витрачає на проїзд від 20 до 50 гривень за день. В день маю ще інші пересядки, бо маю багато гуртків, такі як танці. Часто ще їжджу на БАМ, там також там маю гітару. На англійську теж добираюсь. Ну, відповідно, треба ж додому доїхати, там рюкзак інший взяти, бо поїсти навіть. Мама Тетяни Липак розповідає про витрати дітей на проїзд за місяць. Тисячу треба відкладати, то тільки на дорогу. У мене сім'я складається з 4 чоловік, маю 2 дітей. Студент 20 років, навчається в фінансовій академії, добирається на Новий Світ в свій заклад. Ну і маю дочку, 10 клас пішла, навчається в 6 школі. Сьогодні вартість проїзду студентів і школярів у тролейбусах – 2,5 гривні. Всього курсує 54 тролейбуси 11 маршрутами, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. За його словами, скільки студентів і учнів в день користуються тролейбусом, інформації немає, статистики не ведуть. За словами начальниці управління освіти міськради Ольги Похиляк, на завершення навчального року в Тернополі було понад 24 тисячі учнів. У 4 вищих навчальних закладах Тернополя, профтехучилищах і коледжах навчається понад 31 тисяча студентів, повідомили керівники цих вишів. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. Як була розрахована сума компенсації «Тернопільелектротрансу» за безкоштовний проїзд учнів та студентів, ми сьогодні запитаємо у фахівців Тернопільської міськради. Спалах африканської чуми свиней виявили вчора в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Жителька цього селища тримала 3 в'єтнамських свиней. Вони загинули 21 липня. Тоді жінка звернулася до лікаря ветеринарної медицини. І вчора протиепізодична комісія Тернопільської райдержадміністрації підтвердила, що худоба загинула від африканської чуми свиней. На цій території ввели карантин, повідомив черговий управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. Футбольна команда Тернопільського педуніверситету сьогодні гратиме проти команди з Норвегії. Це заключний матч групового етапу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Поєдинок відбудеться о 13-й годині за київським часом, повідомив тренер тернополян Василь Івегеш. Вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. Дивіться, як це було. На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату, відзначився іспанський гравець Хірахаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри – 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Тернополяни внічию зіграли з командою Інституту технологій «Карлсруе» з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Тарас Бурак, новини. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на цю пору це всі новини, а наступний інформаційний випуск дивіться о 8:00. До зустрічі!